як це воювати з Росією? Як воювати, якщо ми братній народ считалися? Вітчизняну війну відвоювали наші діди, наші батьки. І тепер починати нам, дітям, правнукам, онукам воювати. З ким? Оце дуже б хотілося, щоб просто політики між собою там сіли, якісь переговори, щоб якось по-розумному прислухалися до нас, до простих людей. От прості люди, вони більш вискажу свою думку, чого вони хочуть. Ми хочемо, щоб була мир самперед, щоб була робота, щоб діти були забезпечені тим навчанням, щоб доступне було. А після навчання, щоб дитина отримала роботу. Я знаю, що от ми зараз не можемо спокійно жити і працювати, ми не можемо. У нас просто опускаються руки, бо ми хочемо, щоб було мирно, щоб було, щоб не було війни. Бо через те, що в кожного є сини і дочки, ну війна ж до добра не доведе ні до кого. Я хочу, щоб, наприклад, Україна не розділялася. Так, як була Україна, схід, захід і центр, всі разом, щоб були. А як нас розділять, я просто не знаю. У мене сестра у Харкові, мама у Хмельницькій області. Я тут. І як ми можемо поділитися? Як? Ну і теж, щоб нас, наприклад, хтось прийшли якісь і починали вбивати, теж треба відстоювати. Ну, бо ми ж теж люди, ми ж теж якусь свою маємо землю, якусь свою, ну, гордість сказати українську теж.